Це був жорстокий і тривалий бій. Не на життя, на знищити.
вже хоча б тому обробляли батьки з дідом. Як помер дід, батько з матір'ю. Потрохи підросли сини Янка і Василь. Управлятися з усім стало легше, і хуторяни були задоволені. Якось на початку осені, коли повечерявши родина зібралася вже лягати спати, у двері постукали. Гостей у хаті не чекали, але батько мусив відчинити двері, чимало кому сталося заблукати вночі. Увійшов худе. Зі страхом і надією почали чекати наступної ночі. Вечір минув спокійно. Ніхто не стукав. Трохи ще почекавши, родина поклалася спати. Та ще не всі